13:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 70,59% протоколів опрацьовано станом на 13-ту годину на Хмельниччині. Лідер у голосуванні жителів області – кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 24,06% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині складає 65,11%. Голова громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрились вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбулись без грубих порушень. 21 факт порушення виборчого процесу зафіксували поліцейські області. Про це розповів заступник начальника Головного управління Національної поліції в області Валентин Білянський. Це пошкодження бюлетенів, прихована агітація, конфлікти на дільничних виборчих комісіях, підкупи виборців. Також складений один адміністративний протокол за дрібне хуліганство. 4 факти пошкодження бюлетенів, 4 повідомлення про приховану агітацію, 2 повідомлення про конфлікти на дільничних виборчих комісіях, 2 повідомлення про підкупи, 2 повідомлення про фотофіксацію бюлетеня, 4 спроби виносу бюлетеня та 3 інших повідомлення. Фіксували порушення під час президентських виборів і спостерігачі від громадянської мережі «Опора» в Хмельницькій області. Це 87 представників. За словами координатора спостереження Андрія Попика, на 222 виборчих дільницях області бюлетені видавали без відповідних документів. Перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі закінчили на вулиці Панаса Мирного, 31. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зробили 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратів вимощення, 500 метрів квадратних тротуарів та обладнали заїзні кишені для автомобілів. Цьогоріч капітально відремонтують 25 дворів за кошти з міського бюджету. Цього року у нас 20 мільйонів гривень передбачено на капремонт і зараз в детальному списку 25 об'єктів. Поточний ремонт наразі 4 мільйона і близько 60 прибудинкових територій. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управляючі компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються мешканці, кількість яких, за словами Василя Новачка, для звернення неважлива. Після чого фахівцям управління житлово-комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Поточний ремонт – це практично усунення ямковості. Капітальний ремонт замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. Нагадаю, минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Від сьогодні починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка у Хмельницькій області заборонені в усіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, в усіх річках та кореневих водах до 19 травня, у системних водоймах до 29 червня. У Солобковецькій об'єднаній територіальній громаді, що в Ярмолинецькому районі, ведуться роботи з буріння власної свердловини. Про це розповідає сільський голова Сергій Когут. За його словами, з неї планують забезпечити водою 3 села громади. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Бурити свердловину у селі Солобківці Ярмолинецького району розпочали 14 березня. Напередодні встановили вишку, каже 71-річний бурильник Василь Скиць, який присвятив 45 років цій роботі. За його словами, днями на глибині 101 метр дісталися підземних вод. Зараз проводять промивку свердловини. Промиємо скважину, потім будемо пускати насос. І будемо тоді знати, коли який дебіт. І все. А коли приблизно плануєте закінчити всі роботи? Десь через тиждень, я думаю, бо тут ще багато роботи, тут ще зона санітарної охорони, тут ще павільйон, в общем, тут багато ще такої роботи, мілкої роботи. У селі є дві свердловини. Одна з них – колишня колгоспна, яка потребує відновлення. Інша – орендованого підприємця, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. За його словами, постало питання про власну свердловину для забезпечення водою всіх жителів Солобковець.
Проєктна вартість 1 200 000 свердловини, але я думаю, ми дещо зекономимо, розраховуємо десь 900 тисяч власниці. Від цієї свердловини буде понад 300 дворів забезпечено водопостачанням. По плану до 1 травня має бути закінчена повністю побудова цієї свердловини і десь до середини літа ще 5 кілометрів водогону в нашому населеному пункті. Трубопровід від свердловини у Солопківцях ведуть за кошти громади. Його вартість складає 1,5 мільйона гривень, каже Сергій Когут. Ми поставили собі завдання забезпечити водопостачанням весь населений пункт. До кінця літа ми плануємо в Солопківцях 5 кілометрів. Ну, я не знаю, якщо будуть кошти, то тоді ще одну чергу продовжимо. А взагалі нам треба десь близько 20 кілометрів водогону по селу. Ну, 7 вже є і 5 ми добудовуємо зараз. А загалом треба 20. У нас ще є над чим працювати. Ще по 5 кілометрів водогону планують провести у Стріхівцях та Углушківцях, які входять до складу ОТГ. На це виділили 3 мільйони гривень з обласного бюджету по програмі «Питна вода Хмельниччини». Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!